Бракує грошей на ліки і ковідні доплати. Чому медзаклади Чернівців не отримують повноцінного фінансування? Санкціями ображений батька. Білорусь виходить з угоди з Євросоюзом про повернення нелегалів. Християнські молитви і диявольські танці. У Болівії відбувся перший післякарантинний карнавал. Рада вітати вас на інтері. Далі поговоримо про головні новини вівторка станом на 12-го. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі минулої доби 4 порушення режиму тиші. Біля Лебединського і Новотошківського ворог гатив із гранатометів та кулеметів. На Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат у війську немає. Провокації противника, в принципі, проходять постійно. В залежності від завдань, які стоять перед ними, їх російськими куратами, від 4. У нас немає заборони на відкриття вогню. Кожен командир на місці приймає рішення для того, щоб зберегти особовий склад. На Волині п'яні молодики ромської національності побили ветерана АТО. Чоловіки напали на армійця, коли той чекав автобуса на зупинці у селищі Торчин. Відео виклали у соцмережі свідки. На кадрах видно, як чоловік у військовій формі лежить на землі, а його ногами та кулаками лупцюють кілька нападників. Виявилось, атовець зробив нетверезі компанії зауваження, бо вона чіплялася до перехожих і хуліганила. Коли приїхали поліціянти, роми повтікали, у бійця зламаний ніс та синці. Однак писати заяву він відмовився. Натомість наступного дня нападників розшукали побратими потерпілого і примусили публічно вибачитись. Друзі, вибачте, від того ніколи не повториться. Клянуся вам перед Богом, Алденом, від того не буде народу. Хлопці, ви вибачення просите перед ким? Перед тим дядьком, що ми йому зробили, перед цими вами, люди, перед цим народом. Чи перед всіма, чи перед військовими, чи перед ким? А перед місцевими, що ви тут робите? У Харкові на пішохідному переході збили двох підлітків. Хлопці саме перетинали вулицю по зебрі, коли на них налетіла вантажівка. Обох потерпілих доправили до лікарні у тяжкому стані. Водій ваговозу стверджує, що діти зненацька вибігли на дорогу, хоча свідки це заперечують. На Вінниччині затримали 3 зловмисників, які викрали чоловіка. Погрожуючи зброєю, вони силою змусили жертву сісти в автівку, а далі рушили за місто. Там побили, відібрали гроші та речі. Нападників схопили, за даними поліції, усі затримані вже мали судимість. На даний час особи, з якими злочину зізналися, перебувають в ізоляторі тимчасового тримання, де їм оголошено про підозру скоєння даного злочину. Особам загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Майже 10 тисяч заражень ковідом за попередню добу в Україні. Від ускладнень померли 317 людей, ушпитали майже 2 тисячі хворих. Повністю вакциновані 5 мільйонів 820 тисяч громадян. За даними МОЗ, уже 8 областей відповідають помаранчевій карантинній зоні. Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернівецька. Медзаклади у Чернівцях не отримують повноцінного фінансування, а лікарі – ковідних доплат, зокрема, обласна лікарня. А ще у медзакладі не поповнюють резерв ліків. Чому, з'ясовував Іван Сірецький. Чернівецька обласна клінічна лікарня. Практично всі ліжка для хворих на коронавірус тут зайняті. Проте грошей на лікування пацієнтів із ковідом не вистачає. У медзакладі скаржаться на проблеми з надходженням виплат від НСЗУ. На жаль, відбуваються деякі затримки з виплатою цих фінансів. У серпні в області виявили штам коронавірусу «Дельта». Тоді ж суттєво зросло навантаження на лікарів. Проте за останній місяць літа вони отримали лише голий оклад та надбавку 25%. Найвищий оклад, от, наприклад, лікаря вищої категорії стажем більше 10 років, так як у мене, наприклад, 14 років, це оклад, це 6061 гривня. І з цих 6 тисяч це без податку. І потім враховується податок і ще додається 25%. Оплата праці лікарів напряму залежить від кількості пацієнтів. Кожну людину, яка отримала медичну допомогу, вносять до електронної системи. А з нею також є проблеми, розповідає Ольга Кобевко. З 50 пролікованих нам зарахували лише 20, тобто 30 не зарахували, але робота пророблена. Чому не зарахували, там пояснень мало дуже, і ми самі не розуміємо, контакту з НСЗУ немає. У Національній службі здоров'я України припускають, що такі ситуації мають місце через людський фактор. Мовляв, у лікарні ще не навчилися правильно працювати з електронною системою.
буває випадки, що кодують неправильно. Наприклад, вносять не той випадок або вносять його з помилкою, і тоді, відповідно, система цю помилку виявляє, і потрібно виправляти ці дані. Немає медзаклад грошей і на ліки. Наразі повністю забезпечена потреба лікарні лише в засобах індивідуального захисту і санітайзерах. Щодо препаратів, то їх поки що вистачає. Користуються раніше заготовленими. Але знов-таки в подальшому зниження фінансування або недостатнє фінансування буде створювати певні проблеми для закупівлі цих ліків. В НСЗУ кажуть, Чернівецька обласна лікарня отримує всі виплати згідно з договором. Заклад уже прозвітував про свою роботу у серпні. Національна служба здоров'я цей звіт перевірила і передала уже в казначейську службу. На оплату, тож найближчим часом вони отримують кошти на свій рахунок. Тож лікарі сподіваються на обіцяні виплати, щоб буковинці не залишилися без медичної допомоги. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. У селі Миколаївка на Дніпропетровщині довгі роки чекають на відкриття дитсадка. Ще 2016-го взялися реконструювати занедбану будівлю і нібито завершили ремонт. Та двері закладу для дітей досі так і не відчинилися. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Ходжу в садик. Хорошо. Думаю, скоро відкриють, то підемо до садика. Такими обіцянками вже рік тішать малечу батьки, проходячи повз садочок Веснянка. Його відкриття в Миколаївці чекають усі. Складно. От я сидю, і мами сидять, ми всі сидимо вдома з дітьми, тому що дітей немає куди віддати. Куди їх діти? У мене теж, я зараз дитину ставила сусідом, щоб приїхати. Єдиний дитсадок за 16 кілометрів, інший просто посеред села, немов з картинки. 4 роки капітального ремонту занедбаної будівлі, і 2020-го його вже планували відкрити. На 1 жовтня вже всім обіцяли, я принесла документи, здала, вже є документи моєї дитини, що вона повинна піти в садочок. Потім все просто затихло. Тут є, знаходяться в нас комп'ютери, телевізори, ксерокси, музичні центри, м'які крісла. Деякий посуд ще в нас тут стоїть. Тут у нас ось вже для дітей чашки, тарілки, кастрюлі. Тобто у нас обладнання. В цій кімнаті ми вже зложили всі ігрушки, шведські стінки. Завгосп дитсадка Людмила Мерзла проводить екскурсію. Тут сучасні вікна і двері, утеплений фасад і дах, встановлена автономна система опалення з модульною котельнею. На реконструкцію витратили 30 мільйонів гривень з обласного бюджету, але цих грошей не вистачило, щоб встановити необхідне обладнання. Уже за кошти місцевого бюджету здійснюється закупівля того обладнання, яке передбачено по проектній документації. Близько півмільйону всього необхідно було коштів дофінансувати з місцевого бюджету. Чиновники запевняють, реконструкція садка йде за графіком. У середині вересня сільрада отримала документи приймання передачі. У жовтні на сесії мають прийняти будівлю на баланс. 12 жовтня останній буде тендер іменно по техніці, яка буде закуплятися пічки, стиральні машини, пральні машини. Тобто це все буде закуплятися, і тобто я так вважаю, що до кінця жовтня вони повинні будуть вже поставлені. Тож сільська влада знову просить батьків зачекати і обіцяє відкрити дитсадок у листопаді. Офіційно дітей до навчального закладу ще не беруть, але 80 заяв уже прийняли. Артем Антоненко, Олена Миндалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Збитків на понад 150 мільйонів доларів завдав український хакер іноземним компаніям. Кіберполіція із залученням колег з Інтерполу та Європолу викрила 25-річного чоловіка в поширенні вірусу шифрувальника. Він зламував комп'ютери та розсилав вірусні листи на корпоративні електронні поштові скриньки. За відновлення даних вимагав гроші. У зловмисника вилучили техніку, автівки та 360 тисяч доларів готівкою. Крім цього, на криптогаманцях заблокували майже 1,5 мільйона доларів. Загалом хакер здійснив атаки на понад 100 іноземних компаній у Північній Америці та країнах Європи. Серед потерпілих – відомі світові енергетична та туристична компанії, а також розробники техніки. Чоловікові може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Глобальний збій на 7 годин паралізував роботу соцмереж та месенджерів компанії Facebook. Про неполадки повідомили понад 10 мільйонів користувачів з усього світу. Це найбільше вимкнення в історії корпорації. Там заявили, офіційна причина суто технічна. Це, цитую, зміна конфігурації магістральних маршрутизаторів. Засновник Фейсбуку Марк Цукерберг вибачився за цю ситуацію. Акції його компанії стрімко впали в ціні на понад 6,5 мільярдів доларів. Таке зазвичай стається через поєднання певної людської помилки з відсутністю технічного контролю, який і має саме таким випадкам запобігати. Є кілька дуже старих протоколів, які головно регулюють те, як працює інтернет. І часом незначні помилки можуть призвести до катастрофічних наслідків. Якщо люди не знають, що роблять, навіть випадковість здатна створити вибухові ситуації. Міхеїл Саакашвілі оголосив голодування та обіцяє не припиняти його, допоки він і затримані через нього люди не вийдуть на волю. Політик перебуває за ґратами від 1 жовтня, відколи таємно прибув на батьківщину. Напередодні до ув'язненого опустили українського консула. А 3 тисячі його прибічників прийшли під стіни тюрми Руставі. Мітинг на підтримку колишнього президента і засновника найбільшої опозиційної партії Грузії зібрали противники чинної влади. Під національними прапорами активісти скандували ім'я заарештованого політика та вимагали його звільнення. Я була у тюрмі протягом кількох годин і мушу відзначити, його дух неймовірний. Він прагне боротьби, боротьби проти цього режиму. Міша Саакашвілі, який є хрещеним батьком сучасної держави Грузія, однозначно, я більш ніж упевнений у цьому, буде звільнений з тюрми. І Грузія, і грузини рухатимуться уперед. Білорусь виходить з угоди з Євросоюзом про реадмісію, тобто повернення нелегалів. Це рішення схвалили обидві палати білоруського парламенту. Ініціював його Олександр Лукашенко, цитую, у відповідь на недружні дії, до яких вдалися ЄС і країни-члени щодо Білорусі. Договір про реадмісію Мінськ та Брюссель підписали у січні торік. Він визначав механізм передачі, прийому і повернення осіб, які підлягають депортації. Міграційна криза накрила Сполучені Штати. Американська влада визнала, що немає ресурсів, аби видворити з країни нелегалів. Скільки саме їх у Штатах і чому ситуація саме зараз максимально погіршилась? Дмитро Онопченко розкаже про проблему. Те, що відбувається зараз у Штатах, не назвати інакше, як міграційна криза. Країна захлинається від кількості тих, хто прагне потрапити в неї нелегально. Перша хвиля – мігранти з Гаїті. Частково їх намагалися перехопити і депортувати додому. Для цього замовляли навіть спецлітаки. Згодом, і йдеться про тисячі людей, стали просто відпускати під зобов'язання протягом 60 днів добровільно з'явитися в офісі міграційної служби. І самі ж при цьому розуміли, що потрапивши в Штати, ніхто з нелегалів нікуди вже не прийде, сховається, зникне з радарів. І от зараз Вашингтон повідомили про другу хвилю. Уряд Панами шокований. Міністр закордонних справ каже про щонайменше 60 тисяч мігрантів, які через територію України прямують до кордону Мексики і США, щоб перетнути його і залишитися в Америці. Білий Дім тепер критикують в обох партіях. Республіканці звинувачують президента, що це його легковажні заяви, дали гаїтянам надії, що всі вони отримують притулок у США. А демократи навпаки, обурені депортаціями і жорсткими діями прикордонної служби. Дійшло до того, що американська влада зараз офіційно визнала, немає ресурсів та можливостей для депортації всіх нелегалів, які вже потрапили на територію Сполучених Штатів. Заяву на своєму сайті опублікувало Міністерство внутрішньої безпеки. Саме йому підпорядковується служба імміграційного та митного контролю. І вперше оголошено гучну цифру, яка багато кого в Америці змусила схопитися за серце. Влада вважає, що нелегально на території країни зараз перебувають щонайменше 11 мільйонів людей. Це у 15 разів більше, ніж населення американської столиці. Для розуміння, якщо всіх їх звести до Вашингтона і поставити на вулицях, кожен квадратний метр території був би заповнений людьми. Міністр внутрішньої безпеки у своїй заяві визнає, ані відшукати, ані затримати всіх тих, хто підлягає депортації, уряд вже не здатен. Настільки їх багато. Його наказ підлеглим – дивитися вже не на імміграційний статус, тобто чи законно людина перебуває у Штатах, чи взагалі має документи, а на те, чи становить вона загрозу для безпеки американців.
Про це, звісно, не написано прямо, але з тексту виходить, що офіцерам радять ловити і відправляти додому тільки злочинців і заплющувати очі на інші міграційні порушення, якщо вже така критична ситуація. Заходи наче й адекватні та потрібні, але щойно про них стане відомо нелегалам, мовляв, поки ти нічого не вкрав і нікого не вбив, з Америки тебе тепер не депортують, це може спровокувати нову хвилю спроб перетнути кордон. І ситуація ще більше загостриться. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Двоє українців загинули в Бельгії на робочому місці. Це трапилось минулого тижня. Поки що інцидент розслідує бельгійська трудова інспекція. А українське міністерство закордонних справ досі не поставили до відома. Олена Абрамович з'ясовувала, що сталося і на що можуть претендувати сім'ї загиблих. Про це не розказували загальнонаціональні бельгійські ЗМІ і навіть не повідомили українське консульство, куди у разі смерті іноземців інформація має надходити передусім. Про загибель українських заробітчан написали лише регіональні бельгійські новинні сайти. 21-річний чоловік загинув після смертельного інциденту на ArcelorMittal. Такий заголовок з'явився у виданні міста Гент, де, власне, розташований завод виробника металевих конструкцій. Аварія сталася у середу ввечері, загиблий був вихідцем з України. Виконував ремонтні роботи на конвеєрі, коли одна з котушок відірвалася і полетіла йому в голову. Щось пішло не так під час демонтажу робочого ременя. Наші фахівці прибули на місце події, щоб з'ясувати точні обставини аварії. Потерпілий працював на субпідрядника групи MBS. Насамперед ми хотіли б висловити співчуття родині та друзям загиблого. Ще один інцидент стався минулого понеділка на будівництві нової лікарні в місті Шарлеруа. Двоє українців зірвалися з рештувань. Один з них у лікарні з тяжкими травмами, інший у середу помер. Два муляри укладали фасадну цеглу на рештування. На цьому етапі досі не зрозуміло, що могло статися. Усі стандарти безпеки були дотримані. Але коли ви працюєте на висоті 6-7 метрів, це завжди небезпечно. Розслідує інциденти бельгійська трудова інспекція. Там запевнили, зв'яжуться з сім'ями загиблих. Та спочатку мають з'ясувати, хто за що відповідає у цій ситуації. Щодо інциденту в Шарлеруа, де двоє працівників зірвалися з рештування, то це були особи, які приїхали у відрядження від польського роботодавця, котрий своєю чергою був субпідрядником у нідерландського роботодавця. А той отримав замовлення на роботи тут, у Шарлеруа. Тому спочатку треба зібрати цей пазл, щоб зрозуміти, хто на кого працював і за яких обставин. Хай там як, родина загиблих має право на компенсації. І найімовірніше, їх повинна виплатити Польща, оскільки за законом роботодавець мав подбати про поліс, перш ніж відряджати працівника за кордон. Та якщо страхування не було оформлене в Польщі, таке теж буває, рідні загиблого можуть претендувати на компенсацію з бельгійського фонду страхування від нещасних випадків на роботі, оскільки аварія сталася саме на території Бельгії. Страхові виплати зазвичай мають покрити витрати на транспортування тіла загиблого додому, а це зазвичай коштує від 3,5 тисяч євро, а також поховання і, можливо, додаткові компенсації для сім'ї. Проте, щоб їх отримати та пришвидшити процес, родичам слід самим звернутися до бельгійської трудової інспекції або хоча б до кризового центру Міністерства закордонних справ. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Каліфорнії оголошено надзвичайний стан через розлив нафти в Тихому океані. Найбільше постраждав округ Оранж, мека для серферів та відпочивальників. Їхні улюблені пляжі можуть закрити на кілька місяців. Нині там проводять очищувальні роботи та встановлюють плавучі загорожі для збирання масної плівки. Ветеринари рятують тварин та птахів, які постраждали унаслідок екологічної катастрофи. Її спричинила аварія на підводному трубопроводі, що перекачував нафту з Борової. Попередньо нафтогін міг пошкодити невдало опущений корабельний якір. Ми докладемо всіх зусиль для якнайшвидшого відновлення. Ми відправляємо водолазів для вивчення ситуації на трубопроводі. Ми вже дослідили 8 тисяч футів труби за допомогою безпілотних пристроїв і знайшли імовірно проблемну ділянку. Наші співробітники живуть і працюють в цьому районі, тож ми глибоко занепокоєні екологічним аспектом цієї аварії. На Чернячій горі у Каневі руйнується музей Шевченка. Будівля розсипається та вкривається грибком. Причиною негараздів стала масштабна реконструкція, яку провели 11 років тому. На неї з держбюджету витратили астрономічну на той час суму – майже 100 мільйонів гривень, а тепер музей потребує нового ремонту.
392 сходини. Саме стільки потрібно подолати туристам, аби піднятися на Чернечу гору до могили Кобзаря. Фух, справжнє випробування фізичних сил та можливостей. Щоправда, і сам Шевченківський музей колись став своєрідним іспитом аж для трьох українських президентів. Його реконструкцію починав ще Кучма, продовжував Ющенко, а завершував Янукович. Проєкт реконструкції розробили ще на початку 2000-х, та його реалізація тривала понад 7 років. Бюджет робіт був на той час астрономічний – 96 мільйонів гривень. За курсом 2010 року це майже 8 мільйонів доларів. Але реальність грандіозного ремонту стала набагато сумнішою за очікування. Подивіться, будь ласка, отакий повинен мати вигляд фасад будинку музею Тараса Шевченка. Пані Віна показує ескізи музею архітектора Василя Кричевського, датовані 30-ми роками минулого століття. Саме їх взяли за основу першого проєкту реконструкції. Та в 2010-му все змінилось. Було повністю проігноровано завдання на проєктування, завдання реставраційне завдання, яке знівелювало національний образ музею Тараса Шевченка. Коли починався процес ремонтно-реставраційних робіт, то були відкриті первісні розписи Василя Кричевського на колонах, які були вже закриті в 2010 році. Стіни у прибудові у 300 квадратних метрів із виставковими залами та кав'ярною потікли буквально через 2 місяці після відкриття музею. Будівельники так поспішали, що не встановили гідроізоляцію. Ситуація на оглядовому майданчику біля підніжжя могили Кобзаря нічим не краща. Плитка, глянцева основа. Як ми бачимо, весь оглядовий майданчик. І до комплексу схожень лежить однакова плитка така. Тобто, що виходить, що вони її клали, аби щось, так? Ну, виходить так. Уже 10 років музейники благають урядовців провести ремонт. Та марно, за весь цей час держава не виділила на виправлення помилок великої реставрації ані копійки. Добудований цокольний поверх закритий для відвідувачів, а грибок поступово починає пробиратися у старе приміщення музею. Все це порушує режим нашого зберігання наших фондів. І тому це дуже зараз для нас ситуація критична. Цьогоріч шанс на ремонт у Шевченківського музею таки з'явився. Комплекс потрапив до 100 об'єктів програми «Велика реконструкція». Керує процесом безпосередньо Міністерство культури. На наш запит там відповіли, що вже виділили на проєктну документацію майже 7 мільйонів гривень. Ще 10 мають спрямувати на самі роботи. Та от у музеї цю суму називають замалою, аби усунути всі проблеми комплексу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Перший післякарантинний карнавал відбувся у Болівії. Народні танці виконували різні міфічні істоти. Участь у святковій ході взяли янголи й демони. Як усе було, дивимося далі. Життя відновлюється, коли на вулиці Болівійського Оруру виходять дияволи. Тисячі міфічних істот виконують діабладу – танець, що поєднує язичницькі і християнські обряди. Такий традиційний танок виконували ще на початку 16 століття в Анському регіоні. А у 21-му він став окрасою головного карнавалу Болівії. Понад 28 тисяч танцюристів та ще 10 тисяч музикантів влаштовують феєричний парад. Танцюють, співають протягом 3 днів і 3 ночей. А інколи гуляння тривають цілі тижні. Для нас карнавал Оруру – одна з найважливіших культурних подій. Це свято демонструє наші звичаї, традиції та ритуали. Усі вони мають духовний сенс і засвідчують нашу вдячність Матері Землі. Із 2001 року в ЮНЕСКО цей карнавал оголосили нематеріальною культурною спадщиною людства. Традиційно його проводять у лютому. Проте цього року пандемія внесла свої корективи. Насправді, після важких часів пандемії, які пережив світ, дуже приємно знову вбирати наші костюми, показувати, які в нас танці, і повернутися на парад. Цього разу ми фактично показуємо світові, що діаблада болівійська.
На відміну від відомого карнавалу в Бразилії, болівійський не є суто розважальним. Готуватися до події починають ще за тиждень. Усі учасники мають піти до церкви, а також провести декілька ритуалів, як от обкурення карнавального костюма та маски диявола. А завершується святкова хода теж у церкві. Там усій нечисті падри відпускає гріхи. А вже після молитов можна розслабитися, випити, поїсти. Карнавал для тамтешніх настільки цінний, що цьогоріч через нього ледь не розгорівся міжнародний конфлікт. Суперечка спалахнула між Болівією і Перу, коли перуанське міністерство культури завірило деякі народні танці анд як національну спадщину своєї країни. Та болівійці залишились непохитними, мовляв, Діаблада – особисто їхнє народне надбання. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І поки що у мене все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Нехай вам сьогодні обов'язково в чомусь пощастить.